про співпрацю. Я її прочитав, особливо мене зацікавило питання культурної співпраці. Там є прекрасні колективи, ми можемо обмінятися от нашим колективом філармонічним Утавою, а хай вони поїдуть туди на гастролі, а вони привезуть нам свій гердан, прекрасний колектив, рідкісний, такий фольклорний і дуже, дуже талановитий колектив. І багато інших починань можна там зробити. Зрештою, можна поїхати і нашим депутатам ознайомитися із, ну як буде вже мир у нас в Україні, ознайомитися із цим містом, з його давніми культурними пам'ятками, давніми традиціями, і не тільки культурними, а й політичними. Так що, якщо немає питань, то я пропоную підтримати, взяти до відома, підтримати і підтримати.